Все життя без асфальту і, відповідно, у суху погоду у суцільній палюці, а у мокру – у болоті. А зараз ще й у проваллях на дорозі. Це наслідки діянь працівників водоканалу. Адже роботою це назвати важко, кажуть місцеві. Справу до кінця не довели, дорогу вщент зруйнували і зникли. Ото як засипали землею, йдуть дожді, корка зробилася, внизу провалля. От їдеш вечором, ти, прошу дуже, на повороті побачиш ти його. Як люди будуть ходити? Як то? Та тут машина не одна впала. Провести належні комунікації та відновити дорожнє полотно місцевим колись особисто обіцяв міський голова, каже пані Надія. Більше того, навіть термін виконання робіт повідомив. Та між обіцянками і їх виконанням також виникло провалля. Значить, у 17-му році у нас були в школі сьомий збори. Був Балог Андрій, і ми задавали питання. Він каже, у нас у плані, у проєкті із лютого місяця 18-го року починаємо робити дорожні і оці КНС-ку робити. Ну, вони починили цю КНС-ку. Ну, я не знаю, правда, неправда, що кажуть, що це не будуть підсоєдняти, тому що борг у водоканалу за електроенергію. Або при чому тут борг? Водоканала до нашої КНС-ки. І казали, що почнуть. У 18-му році не почали, значить 19-й рік кінчав. Нічого не робили. З 20-го року люди вже почали бушувати. І знають, що будуть вибори, от почали робити. Но бачите, як по-хамськи роблять. Пані Надія додає, декілька років тому чиновники повідомили, для проведення всіх необхідних робіт на цих вулицях виділили 12 мільйонів гривень, адже плани у них масштабні. Коли час вийшов і нічого зроблено не було, сказали, що і 12 мільйонів також не було. Були із водоканала, був наш депутат Іванчо. Коли жінки задавали питання, що де 12 мільйонів, які виділені кошти, вони висказалися, що 12 мільйонів не було. А для чого туди він говорив, коли був попередньо, що виділено 12 мільйонів для цієї роботи? Значить, хтось бреше, хтось покриває. Сказали, водоканал украв, але я не знав, я не свідетель. Після утворення проваль на дорогах, які з'явилися завдяки працівникам водоканалу, місцеві стикнулися ще з однією проблемою – сміттям та смородом біля власних помешкань. Справа в тому, що декілька місяців тому автомобіль «Ава» також потрапив у провалля і ледь не зніс один із будинків, після чого тут припинили збір сміття. Та тут повно мусора, слухайте, мачки, пси розносять ото все. Аби вивезти сміття, місцеві змушені купувати спеціальні пакети. Вартість одного такого – 27 гривень. Інші звичайні пакети працівники компанії просто не забирають. Чи я маю цей мішок купляти? У мене є такий ящик. Ну, ладно, не хочете їхати. Я ящик сюди притягну. Ні, давай оцей мішок. Сьогодні пес розірвав, тут буде куча грязі. Люди кажуть, з нетерпінням очікують на продовження і, зрештою, завершення робіт. Якщо ж цього не станеться, обіцяють діяти радикально. Дай Бог, аби почали робити. Не будуть робити, ми перед самими виборами зберемо всі вулиці і зробимо забастовку. Перед самими виборами 20-го, 22-го, 23-го, 24-го ми зберемо всі вулиці.